11 ранку. До зали Запорізької міськради заходять активісти. Вимагають виділити з бюджету 400 мільйонів гривень на ремонти ОСББ. Присутні уважно заслухали виступ представника мітингуючих та вирішили винести це питання першим на розгляд сесії. Міський голова виділення коштів підтримує, проте зазначає, необхідно подумати не тільки про ОСББ. З того, що я чую, що є тільки ОСББ, а інші – це вже не люди. Може, всі все-таки будуть равні? У програмі ЖКГ на наступний рік на капремонти передбачили 236 мільйонів гривень. Було додано співфінансування ремонтно-будівельних робіт у сумі 50 мільйонів. Програма підтримки ОСББ по 304 постанові. В варіанті номер 3 сума 33 мільйона. Тепер правкою робимо 75 мільйонів. Навантаження на місцеві бюджети у наступному році буде значно більшим, ніж у 2017-му. Держава переклала на місця багато фінансових зобов'язань. Тому на розвиток міста коштів майже не залишилось, зазначив міський голова. Ці цифри депутати напередодні затвердили на Погоджувальній раді. Проте у сесійній залі чомусь знову виникла купа питань. Я понимаю, что денег нету. Я понимаю ваш вопрос, что нету денег. Я цифры знаю. Я хорошо, руководитель фракции все донес. Давайте мы сейчас поговорим. Но сегодня идет торг за то, сколько мы, определенные депутаты, мы же обещали людям, мы вас призываем к этому всему. Пойдите, отстойте свои СНД. Все остальное как бы не интересует. А скажите, какой бюджет какого города может потянуть 470 или миллиард на сегодняшний день для того, чтобы отремонтировать то, что 30-летиями не ремонтировалось? Депутати інших фракцій запропонували свій варіант вирішення проблеми, який дозволив би і бюджет зберегти, і надати людям гроші на ремонти. Проте більшість не дослухались. 300 мільйонів на аварійні дома, в тому числі там 22 для ОСББ. Да, правильно. 100 мільйонів на програму софінансування. Да. Просто залишити за счет дефіциту. Може, це буде 30 по результату, не захотять люди софінансувати. Може, 70, не знаю. А чого ви не голосуєте? Плюс 75 за порядок, который есть. Всего 475. Порядок уже существует. Я понимаю, что вы не поняли. Но мэр 4 раза повторил. И не проголосовали. Кілька годин обговорень, и врешті-решт міський голова пропонує вихід. Пропоную залишити 232 мільйони, які сьогодні є в ЖКХ, добавити 50 мільйонів на програму, зарезервувати на розробку співфінансування, а цифру, яка сьогодні є 32 мільйони чи 33 мільйони по 204 постанові, довести до цифри, хай буде 100 мільйонів. Тобто додати 67 мільйонів. Все! І все на цьому закрили! Не мордуйте ж людей, а! Проте навіть такий варіант влаштовує не всіх депутатів. Не можу об'явити перерву, тому що у нас відкрите голосування. Ми його не закрили. Зараз туди їдуть шини. Я вам запала спойлер. Є польова кухня, їдуть палатки. І буде цирк полночі тут. Володимир Ильич, дайте демократам 10 хвилин перерыва. Перерив 15 хвилин. Ідіть. Після перерви цифри, які озвучив міський голова, були подані до редакційної комісії. І ось на початку 5-ї години вечора проєкт рішення нарешті прийняли. Тепер питання одне – де взяти гроші на реалізацію програми? Адже бюджет знову приймали з дефіцитом. На сьогоднішній день ми хочемо прийняти бюджет десь около 1,5 мільярда. Ну, у них чуть більше мільярда, це буде денег в дефіциті. Тобто нам, как власти, нужно взять на себя вопрос о том, что как найти источники дополнительные поступления в бюджет, искать на сегодняшний день инвестора, и это понимание есть. Плюс, возможно, придется даже брать кредиты в госучреждениях для того, чтобы даже, может быть, не знаю, я сейчас не хочу загадывать, для того, чтобы даже выплачивать зарплату в январе-феврале. Після цього депутати розпочали розгляд питань порядку денного. Головне – прийняття бюджету міста на наступний рік. Одним з перших розглянули транспортне питання. У Запоріжжі вже 2 роки працює програма з оптимізації пасажироперевезення. Цього року на умовах фінансового лізингу було закуплено 35 автобусів великої місткості. Частина з них вже обслуговує новий 17-й маршрут. Депутати впевнені, розвивати сферу транспорту потрібно і надалі. А вообще вы знаете, что есть проблема вообще с транспортом в городе, которую решать надо сейчас? И заниматься, а не обсуждать это по несколько раз одно и то же. То потом колеса не подойдут своего размера, то потом цвет какой-то другой. Автобусы надо закупать. Закупать под
коммунальное предприятие, его развивать, чтобы в городе снять проблему с транспортом. У наступному році з бюджету міста планують виділити 65 мільйонів гривень на придбання 50 автобусів великої пасажиромісткості. Окрім цього, продовжиться реалізація міської програми «Запорізький трамвай». На наступний рік у нас заложено 5 трамваїв собственного производства, заложені капітальні ремонти тролейбусів і трамваїв на сьогоднішній день. От. Плюс лізинг. Значні кошти депутати направили на будівництво нового пасажирського терміналу у міжнародному аеропорту Запоріжжя. З бюджету міста буде виділено близько 350 мільйонів гривень. Втім, потрібно шукати і додаткові джерела фінансування. Гроші, авансові платежі проплачені. Гроші на покупку матеріалу для того, щоб робота не зупинилася. В январі місяці теж все є. А далі будемо бюджетувати. Сьогодні заложена цифра там порядка 350 мільйонів. Тому будемо либо шукати інвестора. Ну, а варіантів других немає. Либо інвестор, либо, будемо говорити, кредит. Тому при наличии фінансування такий об'єкт строїться за 2 роки. Основна частина бюджетних витрат піде на фінансування соціально-культурної сфери. Це більше 5,5 мільярдів гривень. Видатки на житлово-комунальне господарство та благоустрій міста – 1,7 мільярдів. З них 600 мільйонів витратять на утримання та ремонт доріг. Таким чином у новий рік місто входить з бюджетом. Я всіх хочу привітати з наступаючим новим роком. Дійсно, подякувати, що ми з вами провели за ці 2 роки 24 сесії. Це дійсно достойна цифра. Як би вони не проходили, і хто яку політичну силу не представляв, але це дійсно так. З наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, дякую за роботу. Дар'я Купліченко, Юлія Пасько, Сергій Чали, Іван Дем'яненко, ТВ5.